Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Перший камінь у будівництво палацу спорту заклали сьогодні в Хмельницькому. Закінчити зведення спортивного комплексу планують до кінця 2020 року. Загальна вартість будівництва складає 280 мільйонів гривень. На будівельному майданчику побувала наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. На церемонію приїхав заступник міністра молоді та спорту України Микола Даневич. Каже, Хмельницький подав проект будівництва палацу спорту на конкурсну комісію до міністерства в числі 11 міст України. З них обрали 6. Залишилося два проекти. Це в вашому місті і в місті Рівно, де сьогодні і відбуваються вже будівельні роботи. І інші міста, відомі міста, не вийшли на фінішну пряму. В зв'язку з деякою проблематикою, тому я думаю, що я б позаздрив вашому місту. Палац спорту матиме можливість розмістити 3 тисячі глядачів. Умовою конкурсу було не менше 2 тисяч, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Додає, такий об'єкт потрібен місту та області. Це повноцінний палац спорту, багатофункціональна споруда, яка буде, я думаю, працювати 365 днів на рік на повну потужність. Тим паче, що ми спостерігаємо в Хмельницькому дуже хороший розвиток спорту. Це споруда, яка дуже і дуже потрібна місту, але навіть не тільки місту, а й області, тому що в області немає подібної споруди і ніколи не було. Нагадаємо, ділянку під будівництво визначили ще у 2012 році. З державного бюджету на будівництво палацу спорту виділяють 54 мільйони гривень. На проектно-кошторисну документацію минулого року з бюджету міста взяли 1,5 мільйона гривень та 6,2 мільйони для співфінансування, аби отримати перемогу у проєкті, каже Олександр Семчишин. Додає, цьогоріч закладено 4,5 мільйона. У квітні на сесії міськради планують коригувати бюджет і закласти ще 4 мільйони. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Сума будівництва палацу спорту у Хмельницькому може перевищити 280 мільйонів гривень. Про це говорить голова Хмельницької громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. На її думку, в кошторисі замість динамічної ціни доцільно було б передбачити інфляцію. Це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір, який буде витрачений, розмір коштів, який буде витрачатися на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, там, збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Але, на жаль, цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста Хмельницького. Льодовий палац планують збудувати в Хмельницькому. Для цього виділена ділянка площею 2 гектари неподалік того місця, де зараз будують палац спорту. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, таким чином планують створити ціле спортивне містечко на вулиці Прибузькій. На сьогоднішній день вже розроблений проєкт льодового палацу, і він наразі перебуває на експертизі, в держекспертизі. Орієнтовна вартість цього комплексу буде до 200 мільйонів гривень. Ще важко сказати, коли ми почнемо його будівництво. Багато дуже залежить від допомоги держави, тому що місто одне, декілька спортивних об'єктів відразу не витягне. За словами Андрія Бондаренко, для будівництва льодового палацу планують отримати кошти з державного бюджету. Платити гроші за медичні послуги доведеться тим, хто до 1 квітня не обере сімейного лікаря та не підпише із ним декларацію. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, приписна кампанія розпочалась торік у квітні. Зараз вона на завершальному етапі. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Поліна Іванівна декларацію зі своїм сімейним лікарем підписала ще влітку минулого року. Жінка хворіє на ревматоїдний артрит. Коли звертаюсь до лікаря, з яким підписала угоду, Людмила Олексіївна, вона дуже уважно вислухає наші всі хвороби і підскаже, порадить, допоможе. Це стосується ліків, які по схемі приймаються при моєму захворюванні ревматоїдному артриті. Це все виписує сімейний лікар Людмила Олексіївна Тарабан. Ось я у неї виписую. На Хмельниччині станом на 15 березня декларації з лікарями підписала 900
32 427 осіб. Це 73,33% від населення області, каже головний спеціаліст обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. Ті пацієнти, які мають угоду, будуть отримувати перелік послуг безкоштовно. Решті доведеться платити. Планові обстеження, такі як планові візити, це виписка рецепту, особливо по доступних ліках вона не буде здійснюватись, не буде виписуватися направлення на інші обстеження, тому що пацієнт в будь-якому випадку має заключити декларацію. Це є страховий поліс якби для кожної людини. Розцінок на платні послуги поки немає, каже Ольга Трач. Та додає, що для тих, хто не підпише декларацію з лікарем, безкоштовною залишиться тільки екстрена допомога. Ті люди, які не обрали свого лікаря, вони будуть безкоштовно отримувати лише невідкладну допомогу. Будь-якому закладі охорони здоров'я, неважливо місце прописки, місце проживання, неважливо де. Невідкладну допомогу вони отримують безкоштовно, обов'язково. Будь-які інші послуги, які буде надавати лікар первинки, тобто лікар загальної практики, сімейний лікар, вже будуть за кошти пацієнтів. Заступник головного лікаря Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Ігор Самійленко каже, з 1 квітня ті, хто не підписав декларацію з лікарем, не зможуть користуватися програмою «Доступні ліки». Лікар в даний момент міг виписувати паперовий рецепт, з яким йшли в аптеку, і отримували ці ліки без проблем. Зараз ситуація в тому, що Національна служба здоров'я буде фінансувати тільки тих пацієнтів, які заключили договори, декларацію підписали своїм дільничним лікарем. І це буде здійснюватись по електронному рецепту. Кожному пацієнту, який заключив декларацію, присвоїться свій ID-номер. І згідно цих ID-номерів буде виписуватися електронний рецепт. Потім пацієнтам надсилатиметься смс-повідомлення з кодом препарату, і він має його придивити в аптеці при купівлі ліків за програмою «Доступні ліки». Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. Будівництво нового будинку для працівників головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області планують у цьому році. Про це розповів керівник відомства Едуард Братко. Сьогодні ж 21 службову квартиру отримали рятувальники Хмельниччини. Це третій переобладнаний для житла будинок. Знаходиться він на вулиці Гарнізоній обласного центру. Як виглядає житло рятувальників та скільки поверхів налічує новий будинок – дивіться далі у сюжеті. У нас має планувати тут вітальня і наша жінкова спальня. Тут буде два в одному. Буде ліжко складне. Ну, ми так плануємо, так запланували. Рятувальник Микола Гайдачук ділиться ідеями розташування меблів у новій службовій квартирі. Каже, кімнат тут дві. Чотирирічний Олександр Гайдачук показує дитячу. Яку ти сторону вибрав? Ти там будеш? Твоє ліжечко там? А сестрички де буде? Із дружиною та двома маленькими дітьми Микола Гайдачук проживають у селі Мар'янівка Хмельницького району. Микола каже, щодня долає 20 кілометрів, аби дістатись роботи. Десь годину витрачали, 20 кілометрів, десь 25. Надія була завжди, що завжди при врученнях, десь може. На квартиру родина Гайдачуків очікувала 10 років. Дружина Миколи, Мар'яна, каже, торік у грудні дізналися, що отримують житло. Відтоді обдумували, як облаштувати квартиру. Думали на рахунок плитки, яка має бути кухня, яка приблизно ванна, що в яких кольорах, на рахунок спальні дитячої ще аж так конкретно ми не думали. Жінка додає, подобається розташування будинку. Задоволена тим, що територія, де можна спокійно, щоб діти бігали, і не будемо переживати, що десь дорога, десь машини, от на рахунок цього, то да, це нам подобається досить. Разом з родиною Гайдачуків житло отримали ще 20 сімей працівників головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Будинок з квартирами триповерховий. Його реконструювали та переобладнали під житловий із овочесховища колишньої військової частини. На це з державного бюджету витратили 10 мільйонів гривень. Цей будинок, який нічим не відрізняється від інших будинків в плані умов проживання. От я скажу, що ми почали давати квартири в 2016 році на Хмельниччині, а до цього останню квартиру отримували в 2009 році, і то це було так, ну, одна, дві, три максимум квартири.
Рятувальники Хмельниччини станом на 2019 рік отримали 79 квартир, каже Микола Чечоткін. За словами начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Едуарда Братка, наразі на квартири очікує ще 180 працівників. Посадовець додає, у цьому році планують на місці колишньої лазні розпочати будівництво нового будинку. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Сьогодні особовий склад Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій одержали 5 пожежно-рятувальних автомобілів загальною вартістю понад 25 мільйонів гривень. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:50. Побачимось!